Север и юг, запад и восток – разные уголки Украины соединились в Запорожье под 700-летним дубом. Символично, курган единения заложили местные активисты. Говорят, такого в наших краях не делали уже много сотен лет. О новом сакральном символе Запорожья – Полина Спасенко. Эта звезда – основа будущего кургана. У каждого из его 7 углов по капсуле. В каждой из них земля из разных уголков Украины. Здесь представлены Закарпатье, Донбасс, Киев, Крым и не только. В центре заложены камни с острова Хортицы. Все символично, объясняют авторы идеи. Зазвичай наш край завжди був могилами опорожений, ми називаємо так. І десь тисячі років ми не насипали кургану, і ми сьогодні насипаємо курган єдності миру. Курган – це як символ стійкості України, як символ величі України. Під час сьогоднішньої біди, особливо, нам треба говорити про єдність заради миру. В будущем кургане будет даже земля из Тибета. Как рассказали активисты, ее патриотически настроенные запорожцы привезли из дальних странствий специально для кургана. Не забыли и о традиционных украинских символах. Председатель творческого объединения «Колорит» мастерица Наталья Бабенко положила в будущий курган писанки. Эти писанки я привезла из Винницы. Это писанки обычные, которые малюют люди в своих родинах. И потом даруют их друзьям найкращим, с найкращими побажаннями. Эти писанки зберігаються на протязі року. І потім, ну, як прийнято, вони закладаються на городи, на такі будівництва для того, щоб був врожай, щоб ці місця були щасливі. Щоб ці місця завжди оставались щасливими, будущий курган освятили священники місцевої церкви. В історико-культурному комплексі надіються, що з кожним роком курган буде становитися все вище. Для цього приглашають всіх запорожців і гостей міста привозити землю із подорожей по рідній Україні.